Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 18 грудня орієнтовно становлять. Особового складу близько 98 280 осіб ліквідовано. Танків – 2987. Бойових броньованих машин – 5963. Артилерійських систем – 1948. РСЗВ – 410. Засоби ППО – 211. Літаків – 281 одиниця. Гелікоптерів – 264. Автомобільної техніки та автоцистерн – 4579, кораблі та катери – 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 1649, крилаті ракети – 653, спеціальна техніка – 174. Найбільших втрат противник зазнав на Лиманському та Бахмутському напрямках. Дані уточнюються. Разом переможемо! Слава Україні!